воскресіння, плоті і вічне життя.
Це історія про чоловіка, який вирушав в подорож і покликав своїх слуг, даючи кожному талант. Один отримав 5 талантів, інший 2, ще інший 1 талант. Той, хто отримав найбільше, пустив в оборот гроші і отримав прибуток. Так само і другий, третій закопав талант у землю. Після повернення чоловік страдів, коли почув про те, що слуги примножили гроші, але скартав того, який нічого не зробив зі своїм талантом. Змарнував свій шанс. На початку нового академічного року прийміть цю притчу як образ вашого перебування в церкві, як своє завдання. За життя Ісуса слово «талант» мало зовсім інше значення, ніж те, до якого ми звикли.